Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчу інформаційну годину я розповідатиму вам про найважливіше, що відбувається у світі в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із тривожного ранку, який насправді видався для Ізраїля. Сьоме число маємо на календарі, і саме сьогодні Ізраїль піддали масованому ракетному обстрілу з боку сектора Гази. Про це вже заявили в армії оборони Ізраїля. Із 6:28 по усій території країни лунала повітряна тривога. Обстріли тривають і до цього моменту. Мільйони громадян Ізраїля закликали перебувати у захищених місцях і без потреби, точніше, не виходити на вулицю. Відбувається ось що. Терористична організація «Хамас», так звана, почала масований ракетний обстріл. Заявили вони також про те, що починають війну проти Ізраїля, і вона навіть має свою назву – Повінь Аль-Акса. Загалом лідер цього воєнізованого крила Хамас, бо ж є ще окрема партія, але ми про це зараз теж окремо поговоримо, заявив, що по території Ізраїля випустили понад 5 тисяч ракет, і він пише, що цей день найбільшої битви за припинення останніх окупацій на землі. Загалом інформація про 5 тисяч ракет. Мусимо розуміти і не порівнювати це із ситуацією в Україні, тому що радикальні ісламісти, терористи, вони кліпають ці ракети у себе в гаражах, виставляють мобільні пускові установки на пікапах, на різних там бусиках невеличких, відкривають двері і починають гатити залпами по Ізраїлю. Тобто це не є такі потужні ракети, як, наприклад, Росія випускає по території нашої країни, але тим не менш вони завдають шкоди. Терористи з Хамасу заявляють про те, що випустили понад 5 тисяч ракет, але єдине офіційне повідомлення від армії оборони Ізраїля – це 2200 пусків за 4 години. Тобто на момент наступної публікації офіційної ця цифра може бути, звичайно, більшою. Зараз в небі ви бачите сліди від ракет, і від залізного куполу, який ці ракети збиває. На жаль, є і постраждалі, понад сотня людей станом на цей момент, але це теж ще недостовірна інформація, або навіть не до кінця опрацьована, скажімо так, тому що дуже багато лікарень ще не повідомляли про те, що мають певну кількість там пацієнтів. Загалом, за повідомленнями ізраїльських ЗМІ, Хамас захопили контрольно-пропускний пункт, який називається РС, а після того проникли у прикордонне місто Здерот в Ізраїлі. Загалом, є уже і любительські кадри, назвемо це так, де бойовики Хамасу розгулюють містом. Насправді, ця атака була дуже дивною, якщо її можна так назвати, тому що бойовики Хамасу десантувалися з парашутів, залітали на повітряних кулях, одночасно стріляючи при цьому з кулемета, розстрілюючи. Наразі в армії оборони Ізраїлю розбирається, як взагалі вони змогли десантуватися, як взагалі вони за допомогою цього десантування, яке ви зараз бачите на відео, як вони змогли потрапити на територію Ізраїля і чому не спрацювала протиповітряна оборона, не збивши усіх бойовиків. Це один спосіб заходу на ізраїльську територію. Інший – вони використали ДРГ на малих десантних човнах, саморобних, такі як росіяни, до речі, використовують в Херсонській області, і зайшли ще із моря, захопивши поліцейський відділок. Вони заїжджали на мотоциклах, їжджали на автівках, залітали на парашутах з кулеметів, при цьому розстрілюючи всіх, хто є на землі. При цьому дуже важливе уточнення. Зараз ізраїльські ЗМІ пишуть, і в ізраїльських телеграм-каналах уже з'являється інформація про те, що бойовики Хамасу просто розстрілюють людей у їхніх помешканнях. Вони вільно ходять собі по території Ізраїля. Наразі триває важкий бій, тому що Цахал уже проводить операцію зі знешкодження. Загалом є загиблі, є поранені. Детальніше і більше інформації про це буде відомо після 13:00, коли ізраїльтяни зберуться і очікується, що Беньямін Нетаньяху оголосить війну проти сектора Газа і проти Хамасу загалом. Якщо говорити про те, що відбувається на цей момент, то армія оборони Ізраїля заявила про готовність війни. Про це пише The Jerusalem Post. Міністр оборони країни Йоав Галант одобрив набір в армію резервістів. Зараз ізраїльські військові наносять авіаударів, у тому числі по цілям у секторі Гази, перекривають дороги довкола цього анклава. І армія оборони Ізраїля заявила про початок контртерористичної операції, яка називається «Залізні мечі». Ця контртерористична операція триває саме у секторі Гази. І міністр оборони, оцей Йоав Галант, також заявив, що Хамас оголосив Ізраїлю війну, таким чином скоїв серйозну помилку, і Ізраїль приймає, якби, це оголошення і обов'язково переможе у війні. Тепер щодо самого Хамасу. Що це взагалі таке? Це
Палестинський ісламістський рух і водночас політична партія і терористична організація, яка у секторі Гази діє з 2006 року, після того, як перемогли на виборах. У них є от радикальне крило воєнізоване, це якраз ті, які зараз атакують Ізраїль, просто в ці моменти обстріли ще все ще продовжуються. Вони дуже часто насправді нападають на Ізраїль, дуже часто обстрілюють його ракетами, і переважно усі повідомлення про обстріли Ізраїля – це якраз такий сектор Гази завдає Хамас. Загалом, як вони взагалі з'явилися? Вони з'явилися після початку першої палестинської інтифади. Це таке собі повстання палестинців, арабів, точніше, яке тривало в період з 87-го по 91-й роки. І метою того повстання було проголошено боротьбу проти ізраїльської окупації, які відбули після шестиденної війни. Тепер, якщо ми на секунду повернемося до шестиденної війни, вона тривала 1967 року з 5 по 10 червня. І Хамас, який виступає проти оцієї окупації, як вони це називають, йдеться про те, що Ізраїль в ході цієї шестиденної війни захопив сектор Гази, Синайський півострів в Єгипту, Західний берег, включно із Східним Єрусалимом у Йорданії, і Голанські висоти у Сирії. І от якраз після оцих окупацій з'явилися різні терористичні угрупування, які тепер завдають ударів по Ізраїлю, в тому числі і Хамас. Що цікаво, Хамас визнаний терористичною організацією Ізраїлем, Канадою, США, Британією, країнами Європейського Союзу і Японією. Але є дуже багато країн, насправді, які Хамас терористами не визнають. У їхньому списку Китай, у цьому ж списку Туреччина, у цьому ж списку Росія. І взагалі у 2010 році тодішній президент Росії Дмитрій Медведєв зустрічався із лідерами Хамасу. Вони, мало того, вважають Хамас своїми партнерами, хоча їхні радикальні рішення і їхні політичні погляди вони не визнають. Ну, тобто, радикалізацію на повернення оцих окупованих земель, як вони це називають. Але, тим не менш, у грудні 2014 року Європейський суд юстиції ухвалив рішення про виключення руху Хамас зі списку терористичних організацій. І Хамас сам по собі дуже специфічна терористична група, тому що вона не визнає права Ізраїлю на існування. І їхня головна мета – це стерти Ізраїль з обличчя землі, що вони зараз намагаються і зробити, оголосивши війну. Я нагадаю, вона називається «Повінь Аль-Акса». Чим все закінчиться, важко сказати. Скоріше за все, вони знову програють, тому що це їхня не перша і не остання спроба. Але, очевидно, це найбільші обстріли за весь 75-річний період арабо-ізраїльських протистоянь, які відбуваються. Можемо собі нагадати, що ці протистояння тривають, якщо брати до уваги сучасну історію, із 48-го року, відколи було проголошено заснування держави Ізраїль. І от загалом, намагаються атакувати вони зараз Ізраїль, але до чого це призведе дійсно, як я вже сказав, повторюся, перепрошую ще раз, важко сказати, тому що Ізраїль о 13:00 за попередніми оцінками збирається оголосити сектору Гази і Хамасу війну, а відповідно вони будуть робити повні зачистки, тому що це вже не якась там контртерористична операція, тобто це станом на зараз називається контртерористична операція, ну, фактично до 13:00, поки Ізраїль офіційно не оголосить війну і почнуться повномасштабні бойові дії. Хоча армія оборони Ізраїля, їхня авіація вже завдає ударів по цілому секторі Гази і активно працюють над тим, щоб знешкодити насамперед, у тому числі, і пускові установки. Тому що, щоб ви собі розуміли, як це відбувається, не так, як завдає Росія ударів по території нашої країни, тобто там з морських носіїв, з дронів, які дуже далеко заховані. Це реально мобільні пускові установки, які виставляються перед кордонами Ізраїля. І починаються пуски в бік в різні точки, причому в них немає якоїсь конкретної цілі, оскільки всі ці ракети вони робляться у своїй більшості в гаражах на колінці, тобто вони ще й криві косі, але предметом цілями, точніше, от у цих хамасівських ударів стають саме цивільна інфраструктура і саме населення, яке вони у тому числі намагаються знищити разом із таким поняттям, як держава Ізраїль. Загалом, ми будемо стежити за ситуацією, яка відбувається, будемо активно моніторити в тому числі і реакцію світової спільноти, якої наразі я ще принаймні не зустрічав на цей момент, але я думаю, вона обов'язково з'явиться, тому що це подія насправді серйозна, це наймасштабніші обстріли за от весь період протистояння, починаючи з 91-го року від палестинської інтифади, відколи існує взагалі Хамас. І як тільки з'явиться нова інформація, ми обов'язково вам про неї повідомимо. А до цієї години ми будемо говорити і про обстріли
на території нашої країни, тому що поки Хамас обстрілює Ізраїль, Росія обстрілює нашу країну. Загалом обстріляли касетними снарядами село під Запоріжжям. Є, на жаль, загибла, є поранені. На зв'язку зі мною зараз Сергій Лишенко, це депутат Запорізької обласної ради і волонтер. Пане Сергію, вам вітання і слава Україні! Героям давайте почнемо з того, якою є ситуація у Запоріжжі і загалом в області на цей момент. Останні дні ворог суттєво посилив обстріли. Якщо декілька тижнів тому на добу було 80, максимум 90 обстрілів по території області в цілому по населених пунктах, то останні тижні, в тому числі вчора, це більше сотні. Вчора, зокрема, було більше 130 обстрілів, які вбили по майже 20 населених пунктів. Зокрема, в тому числі сьогодні зранку постраждало село біля Запоріжжя. Воно було раніше на березі Каховського водосховища, зараз, коли вода відійшла трохи далі, було обстріляно, загинула жінка, дало суттєвої шкоди майну. Угу. Якщо говорити про те, що зараз відбувається в Запорізькій області загалом, зараз росіяни активно розганяють фейк про те, що вони збираються відступати з Токмака, але одночасно і будують там оборонні укріплення. Для чого, на вашу думку, вони зараз розганяють оці фейки і в якому плані, якщо можна так сказати, це може бути їм вигідно? Я думаю, вони хочуть, щоб ЗСУ далі втягнулося в їх лінію оборони, не прикривши належним чином свої фланги, і створило ситуацію, при якій вони зможуть закрити цей мішок і відповідно знищити найбільш ефективні, найбільш ударні частини, техніку тощо. Тому що останнім часом ЗСУ фактично не просувається вперед, але більше зосереджені в тому, що... Так, є у нас зараз невеличкі проблеми зі зв'язком. Зараз спробуємо перезв'язатися. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною Сергій Лишенко, це депутат Запорізької обласної ради, волонтер, з яким ми говоримо про те, що зараз відбувається у Запоріжжі і в області загалом, тому що саме там зараз триває наступальна операція наших сил оборони, і повідомляє нам наша команда, що пан Сергій з нами знову на зв'язку. Доброго дня. Так, чи добре нас тепер чути? Чи добре чую, так, зато поривається. Справа в тому, що на сьогоднішній день фактично ЗСУ зачищають фланги, розширюючи плацдарм для наступу, для того, щоб унеможливити свою можливість подальшому ворогу атакувати в цих спробах. Були спроби атаки з флангових з боку полог, але вони провалилися, і ворогу не вдалося зайти в тил наступаючим військам. І тому, на мій погляд, вони зараз зможуть глибше витягнути до Токмака, до своїх основних ліній оборони, до своєї основної лінії оборони, до своїх основних сил передові наступальні підрозділи. Угу. Якщо говорити загалом по Запорізькій області, то от з'являлася інформація, що росіяни почали частіше змінювати так званих керівників на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. На вашу думку, з чим це пов'язано і чому зараз такий, не знаю, чи правильно так сказати, потік кадрів? Справа в тому, що коли росіяни заходили, вони заходили без власних людей, умовно кажучи, окрім військових, без належного апарату тощо, і тому були змушені набирати серед місцевих на будь-які посади тих, хто погодився працювати. Як правило, це були люди, які не добилися чогось в незалежній Україні, не змогли нічого зробити, тобто такі невдахи по життю і відповідними професійними якостями. Коли, відповідно, вони вже оговталися на території, розмістилися, вони почали кадрову чистку прибирати кадрів, ставити на їх місце привозних або тих, хто вислужився вже при них з місцевих, і кому вони довіряли відповідно більше. Угу. Довіряють. Раніше була інформація про те, що окупанти посилили контроль над мешканцями Мелітополя і продовжують робити це на інших тимчасово окупованих територіях, зокрема ставлять вишки свої мобільні, намагаються глушити зв'язок загалом. Чи продовжується оцей процес і чому вони так інтенсивно взялися за це саме зараз? Вони створюють ілюзію того, що Росія там назавжди,
і починають активні процеси, пов'язані зі зміною інфраструктури, інфраструктурних процесів, там, ремонтом доріг, там, повідомляють про цю там, нову залізницю, яка буде, і так далі, і тому подібне. Таким чином, відповідно, в тому числі змінюючи вишки безпеки, вишки зв'язку, вони переживають за власну безпеку, ну і показують місцевому населенню, що Росія готується тут знаходитись довго, тому не варто входити, підтримувати ЗСУ, а давно пора вже визнати себе громадянами Росії і діяти відповідно. Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, я вам дуже дякую, що змогли знайти час і долучилися до цього ефіру. Дякую вам за інформацію. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Сергій Лишенко, це депутат Запорізької обласної ради і волонтер, з яким ми говорили про те, що зараз відбувається у Запоріжжі і у Запорізькій області. А до цієї години поговоримо про те, що зараз відбувається з допомогою нашої країни. Політико зараз пише, посилаючись на свої джерела, про те, що адміністрація президента США Джо Байдена розглядає можливість використання грантової програми Державного департаменту для надсилання додаткової військової допомоги для нашої держави. За інформацією видання, Байден натякнув на цю стратегію в середу, сказавши, що є інший спосіб, за допомогою якого можна знайти додаткове фінансування для нашої держави. Хоча від якихось уточнюючих коментарів, назвемо це так, він відмовився. Один із чиновників, про якого пишуть теж на виданні «Політико», сказав, що коментарі президента стосуються існуючих повноважень фінансування, які Конгрес раніше надав адміністрації. Вони дозволяють нам надавати додаткову підтримку Україні трохи довше, якщо Конгрес не діятиме. Одним із варіантів, які розглядається, є використання іноземного військового фінансування. Це програма, яку проводить Державний департамент і яка надає гранти або позики, щоб допомогти країнам-партнерам придбати різноманітну зброю або якесь додаткове військове обладнання, оборонне у тому числі. На «Політико» зазначає, що навіть якщо Сполучені Штати скористаються фінансовими повноваженнями для закупівлі зброї, Конгрес все одно повинен дозволити додаткове фінансування для підтримки нашої держави. Адміністрація може також потенційно попросити Конгрес перенаправити фінансування з бюджету Пентагону на підтримку України. І бригадний генерал Патрік Райдер сказав, що рішення про те, яким шляхом піде департамент, ще не прийнято. Перенаправлення – це завжди варіант для термінових потреб. На даний момент, оскільки мені відомо, не було ухвалено рішення щодо використання перенаправлення як способу підтримки безпеки України. Можемо собі нагадати, що з виділених Конгресом майже 26 мільярдів доларів на поповнення запасів озброєнь для нашої держави залишилося трошки більше, як 1,5 мільярда. 1 мільярд 600 мільйонів. Крім того, у Сполучених Штатів залишилося 5,4 мільярди доларів на постачання зброї і техніки зі своїх запасів. А США вже давно вичерпали б ці кошти, якби на початку року Пентагон не зрозумів, що переоцінив уже відправлене обладнання. Загалом, речник Пентагону генерал Патрік Райдер також заявив, що Міністерство оборони Сполучених Штатів продовжить активно взаємодіяти із конгресменами і сенаторами, аби вони якомога скоріше ухвалили необхідні закони для продовження військової підтримки для нашої країни. Я нагадаю, це зараз основна проблема, якою непокоїться не лише у Сполучених Штатах, але й європейські країни. І от він каже, безумовно, ми просуваємося далі, нам знадобиться фінансування від Конгресу. Ми продовжимо співпрацювати з Конгресом, з представниками обох партій, аби відстояти потрібне нам фінансування. Загалом, якщо говорити про те, хто що пише, то от Reuters із посиланням на свої джерела пишуть, що наступного тижня адміністрація президента США оголосить про новий пакет військової допомоги для України і вартість цього орієнтовно 200 мільйонів доларів. Видання зазначає, що склад наступного пакету військової допомоги поки що формується, його офіційно ще ніде не публікували, і можемо собі нагадати, що зрештою це пишуть політико, Reuters, перепрошую, із посиланням на свої джерела. Але планується, що цей пакет військової допомоги буде оголошений у Брюсселі в середу на 16-му форматі «Рамштайн». Reuters додають, що орієнтовна от його вартість складатиме плюс-мінус 200 мільйонів доларів, і вона може включати аналогічні боєприпаси і бронетехніку, яка була в останніх пакетах допомоги, тому що Штати активно стежать і пильно стежать за тим, як і що зараз використовує Україна для своїх наступальних дій, і тому активно зараз надають боєприпаси і різноманітну бронетехніку, у тому числі і для розмінування. Спочатку, нагадаємо, повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни, Сполучені Штати надали нашій державі за офіційними даними військової допомоги на суму у понад 43 мільярди доларів. Якщо точно, то навіть майже 44. Це 43,9
мільярдів доларів. Не єдина допомога від Сполучених Штатів, тому що і нідерландський уряд наразі запевняє про те, що Нідерланди виділяють 102 мільйони євро на третій пакет підтримки України. Йдеться про допомогу у 2023 році. 60 мільйонів із цих коштів спрямують на підтримку нідерландських компаній, які хочуть зробити свій внесок у відбудову нашої держави. Ці гроші призначені для страхування експортних кредитів, які мають покривати платіжні ризики, інвестиції та операції, які будуть відбуватися на території нашої країни. Ще 30 мільйонів із цих 102 підуть на закупівлю газу і постачання комплектуючих для різних електромереж, які у тому числі стають цілями для атак з боку російських терористів. І ще 12 мільйонів євро призначені для підтримки нещодавно звільнених територій. Новий потреб, як кажуть нідерландці, базується на оцінці потреб української влади, Світового банку і Європейської комісії. Але не всі згодні, зрештою, надавати свою підтримку, свою допомогу, принаймні у тих масштабах і у тих номенклатурах, яку просить Україна, тому що канцлер Німеччини Олаф Шольц у чергове заявив, що Німеччина досі не ухвалила рішення про поставку Україні далекобійних ракет «Таурус», оскільки намагається не допустити ескалації війни. Про це він сказав на прес-конференції, на полях саміту Європейської політичної спільноти в Гранаді. І на запитання журналістів чому він не хоче надавати оці ракети, воно звучало саме так, він заявив, що це рішення може бути ухвалене лише після ретельного розгляду. Далі цитата. «Зрештою, коли війна триває так довго, ці міркування не можуть припинитися відразу. Уряд завжди повинен брати до уваги те, що вимагає від нас Конституція і які є у нас варіанти дій. Це включає, зокрема, той факт, що ми, звичайно, повинні забезпечити, щоб не було ескалації війни і щоб Німеччина не стала частиною конфлікту. Це також є моїм завданням як канцлера». Шольц, до речі, не уточнив, які саме потенційні конституційні обмеження він має на увазі, тому що видання Bild, наприклад, раніше повідомляло, що він дуже стурбований тим, що для того, аби Україна могла використовувати ракети «Таурус», Берлін офіційний мав би надати геолокаційні кадри про російські цілі і про російські позиції. А таким чином, на думку німецького канцлера Олафа Шольца, Німеччина буде змушена взяти більшу участь у війні. Тому він занепокоєний тим, що Україна може використати ці ракети у тому числі для ураження Керченського мосту, який з'єднує тимчасово окупований Крим з Росією. Але у той самий час Шольц неодноразово підкреслював під час своєї прес-конференції, що дуже ефективним, зрештою, є його рішення про передачу Україні ще однієї системи «Петріот», але не далекобійних ракет «Таурус». Загалом про це і про те, що відбувається на міжнародній арені, поговоримо детальніше з Андрієм Бігірінським. Це юрист-аналітик. Андрію, вітання і слава Україні! Ой, героям привіт, Фаріда! Я от щойно зробив такий невеличкий блок про допомогу від наших союзників і партнерів для нашої держави і закінчив на німецькому канцлеру Олафу Шольцу, який дуже сильно переживає за ескалацію. От він каже, що якщо Німеччина зрештою передасть ці ракети, може бути ескалація війни. Про яку ескалацію може йтися? Тому що, по-перше, Україна відчула на собі вже абсолютно всі види озброєнь, які тільки можуть бути, крім ядерної. Ну і зрештою, якщо говорити вже за ескалацію з далекобійним озброєнням, то воно в нас якби є від Франції і Британії. Чого боїться Німеччина у такому випадку, не до кінця зрозуміло. Ти абсолютно правий в тій частині, яка стосується ескалації по відношенню до України, але навіть в цій частині не зовсім до кінця. Шольц несе відповідальність перед своїм народом, який, власне кажучи, в Демократичній Федеративній Республіці Німеччина дав його партії можливість формувати уряд. І він не хоче ескалації, тої, яку американські аналітики називають горизонтальна, яка буде поширюватись на територію інших країн, зокрема і країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Тобто ми в оцінці рішень, скажімо, щодо надання більш уражуючих засобів збройного характеру, ніколи, чи вкрай рідко, аналізуємо логіку прийняття рішень наших партнерів. І от логіка прийняття ними рішень про надання, допустимо, далекобійних ракет знаходиться в площині того, що ми їх то надаємо, а чи можемо ми проконтролювати те, як Україна їх використовує? Зважаючи на те, що зараз, так чи інакше, буде період
осінньо-зимовий, протягом якого Російська Федерація буде завдавати удари по енергетичній інфраструктурі. І, допустимо, Україна буде вражати засобами, які в неї є, територію Російської Федерації. Вони, якщо ми з вами, ну, от, зрозуміло, тут можна мені апелювати, що наше ж політичне керівництво сказало, що має зобов'язання відповідні засоби ураження не використовувати перед територією РФ. І тут мова навіть не йде про Крим, Крим, який визнається територією України, і цього ніхто не заперечує. Але це питання довіри. Тобто, що в умовах, коли нашу територію будуть обстрілювати, чи дослухається українське військово-політичне керівництво до рекомендацій і зобов'язань, ну і виконає ті зобов'язання, які, власне кажучи, вони брали перед нашими партнерами. Бо ми з тобою пам'ятаємо, як виходили окремі публікації в російських виданнях, не в російських, а в американських виданнях з прив'язкою до подій в Росії, зокрема там тих, які стосувалися Дугіна чи там інших якихось речей, де мова заходила про те, що американське командування і командування НАТО декілька разів наголошували на тому, що подібного характеру заходи не вживались Україною для того, щоб не допустити ескалацію, але вони вживались. Ну і тут з пісні, начебто, слів не викинеш. І говорити про те, що це американськими устами говорить російська пропаганда, ну якось мені здається не зовсім коректно і недоречно. Да? Так само, як і говорити про це з прив'язкою до питань, які стосуються аналітичних звітів про боротьбу з корупцією, яку необхідно активізувати на території України. Це ж все-таки американське видання про це пишуть. Тому логіка, що це вона, ну, відповідає тому алгоритму, який існує на рівні прийняття рішень як в Сполучених Штатах, так і, власне кажучи, в інших країнах. Є обмежені можливості, які нам забезпечили в рамках певної операції представники Франції і Великобританії, надаючи їм, відповідно, там скалпи, да, і Storm Shadow. Ми їх використовували, судячи з усього, тих наступальних операціях для вибивання тилів, які, власне кажучи, Росія дислокувала за межі досяжності ракети «Хаймерс». Зараз переходимо в іншу стадію війни, і в цій стадії війни, допустимо, без активних наступальних операцій за відсутності техніки достатньої, бронетехніки, плюс засобів розмінування і так далі, і тому подібне, німецьке командування, німецькі політики допускають, що ми будемо використовувати засоби ураження не зовсім для того, для чого використовували, допустимо, аналоги влітку. А відповідно, для них, ну, існує абсолютно обґрунтоване припущення, що Російська Федерація, попри те, що намагається уникнути, ну, зіткнення безпосередньо з Північно-Атлантичним альянсом, може сприйняти для себе надання цього озброєння і використання його по території Росії як засіб ескалації, до якого дотична не лише Україна, але в тому числі й партнери, з якими координується діяльність Збройних сил України, і завдати удару по території, ну, допустимо, не лише України, але й по території країн Північно-Атлантичного альянсу. Ми не говоримо про те, що це буде. Ну, можна з оптимізмом сказати, та нічого не буде. Не буде, тому що бути такого не може ніколи. Але ми говоримо про варіанти, які розглядаються, і модальності, які оцінюються нашими партнерами. І вони, ну, на відміну від нас, вважають можливим і використання ядерної зброї, і використання хімічної зброї, і використання, допустимо, конвенційної зброї по території Північно-Атлантичного альянсу. І цим, власне кажучи, і обґрунтовується, ну, затримки з постачанням, відмова в постачанні. Плюс є політична консолідація. Да? Ця політична консолідація – це вже питання двосторонніх відносин Німеччини і Сполучених Штатів, де Німеччина на початку весни цього року танки в кількості, яка плюс-мінус дозволила українським збройним силам виконувати певні маневри в ході наступальної операції, надала. А Сполучені Штати лише, ну, скажімо, реалізували цю можливість, коли, ну, зараз восени. Да? Тоді, коли ми допускаємо, що Абрамси, напевно, нам були потрібні дещо раніше. Ну і тому уряд Шольца каже, що, ну, раз така ситуація, то давайте продемонструємо спільну позицію. І ця спільна позиція полягатиме в тому, що і американці надають атакам не модифікований, не застарілий, не той, який підлягає списанню, а той, який дійсно відповідає заявленим тактико-технічним характеристикам щодо дальності польоту і точності уражень. І тоді, да, і ми розглянемо таку можливість пропорційно тому, як це нададуть, допустимо, ну, Сполучені Штати. Ну, тому що ми ж насправді універсалізовуємо поняття «атакамс», да? Але він же ж, ці самі засоби ураження, вони бувають, ну, різні. І в тому числі з обмеженою дальністю польоту.
І, власне кажучи, від цього і залежить позиція Німеччини, що якщо Сполучені Штати приймають рішення сьогодні, да, і вони оцінюють ці ризики як допустимі, а ці ризики будуть не лише для Штатів чи для Німеччини, але в тому числі і для Північно-Атлантичного альянсу в цілому, да, тому що так чи інакше атака чи заподіяння удару по території країн Північно-Атлантичного альянсу ставить питання про, скажімо, консолідовану позицію всього альянсу щодо захисту цієї території, тому і рішення може бути спільним. Тому насправді, ну, це з його позиції канцлера саме Федеративної Республіки Німеччина, а не просто союзника України, який володіє засобами ураження, які Україні необхідні. Він вважає цілком обґрунтованою свою позицію. І більше того, ну, каже, ну, давайте, американці, покажіть, що ви так само вірно оцінили всі ризики і не хочете привести до ескалації, яка в тому числі торкнеться і вас. Угу. Ну, знаєш, от стосовно, до речі, підтримки нашої держави, але говоримо, якби, можемо зрештою почати з виступу Путіна, коли він говорив про те, що чекає припинення підтримки Заходом України, припинення, якби, поставок зброї. Це, якби, не є якась нова позиція, тому що всі світові аналітики про це говорять, і всі прекрасно знають, що Путін хоче затягнути цю війну. Але наскільки цей сценарій є реальним, зважаючи, що скоро в Європі десь вже починаються, у Сполучених Штатах в 24-му році вибори, і загалом за 19 місяців війни ситуація в Україні починає виснажувати, якби, громадян в інших державах, в державах наших партнерів. Лідери європейських країн відкрито говорять про те, що не можуть дати всього того, що просить Україна, бо відповідь максимально проста, його немає. Ні запасів, ні, немає можливості виготовити. І Жозеп Борель ще й в додачу говорить про те, що якщо Сполучені Штати перестануть підтримувати Україну, сама Європа просто цих обсягів допомоги не стягне. Тоді, зважаючи на те, що Путін відкрито говорить про те, що він чекає, поки Захід виснажиться, наскільки цей сценарій є небезпечним для нас? Тому що з кожним разом, з приходом до влади в різних європейських країнах, там, назвемо це клонів Орбана, CNN теж починають писати, ну, про те, що Європа не може справитися з одним Орбаном, а тепер отримує два. А потім вони пишуть, що теоретично до влади, наприклад, у європейських країнах, і вони називають не якісь там Іспанії, вони називають Польщу, вони називають Францію, Німеччину, які в майбутньому теоретично можуть утворити ще й антиукраїнську коаліцію взагалі. Да. Хороше питання, багато шурово, шкоди часу мало, але давай спробуємо. Значить, мені здається, що коли ми говоримо зараз про Німеччину і про Сполучені Штати, ми не говоримо про прихід до влади клонів Орбана. Да? А раз ми говоримо про те, що на чолі цих країн, які є топ-1 і топ-2 за рівнем підтримки на Україні в питаннях постачання зброї, в питаннях постачання, надання фінансової допомоги, в них не відбулися зміни в політичному естеблішменті, які позбавляли можливості надавати, відповідно, зараз ми говоримо про військову допомогу, тому що фінансова – це дещо інша історія. Так от, якщо у них ці зміни не відбулись політичні, а допомоги стає менше, чи вони апелюють, от на цьому тижні насправді з'явився новий наскрізний наскрізна лінія, яку озвучили представники Великобританії і один із представників НАТО, про те, що в умовній діжці з військовою технікою, ну, десь вони почали бачити певне дно з того, що вони можуть надати Україні. І тут ми приходимо до висновку, що це не їх війна, і вони не повністю працюють всіми своїми потужностями, да, цілком в мирних умовах, протягом більше ніж півтора роки війни, для того, щоб забезпечити нас всім необхідним. А чому так? Чи не вважають вони, ну, це як варіант, да, як ставить під сумнів, допустимо, цілі, спільність цілей у війні України і наших союзників, на пан Данілов? Що треба ж визначитись, він в одному із інтерв'ю якраз про це говорить, що нам здається, що наші цілі не зовсім співпадають з тими, власне, що артикулюють наші політичні союзники, і тим, які дії вони вживають для досягнення цих цілей. Так мені здається, що він ставить раціональне питання, і на нього, на жаль, для нас, ми так, знову ж таки, не схильні аналізувати цю ситуацію, але Державний департамент і, ну, устами пана Блінкена, а до цього, на початку року, пан Байден, озвучили, що Путін поразки в війні зазнав уже. В їхній категорії оцінок він зазнав поразки, тому що державність України збережена. Так от, якщо вони вважають, що це ключове завдання Путіном не виконано, він вже поразки зазнав, то далі треба або розвивати тезу про те, що, чекайте, ну ми ж не досягли своєї перемоги, Україна, у вигляді деокупації до кордонів 91-го року. Вони кажуть, ні, ну вас могло взагалі не бути, ваша державність збережена. Так, да, ну але ж
то тут ціль, та, яку ми ставимо, ви готові нам надати засоби станом на сьогодні для того, щоб її досягти, чи ні? Ну і от ми з тобою перевіряємо реальністю, ну, і реальністю, яку проживаємо, яку аналізуємо, те, що ці цілі насправді вони є відмінними. Бо відсутність зброї чи проблеми з фінансуванням видатків державного бюджету, які нам озвучують як причину того, що стає дуже складно, і всі втомилися, і тут у нас вибори, і тут може бути і це, і п'яте, десяте, воно ж робить неможливим досягнення нами тих цілей, які ми ставимо перед собою. Бо засоби для їх досягнення, вони надходять для нас від країн-партнерів. І тому для нас це не ризик, який ми гіпотетично оцінюємо. А це фактично один із елементів прогнозування, в якому ми повинні визначатися, які, ну, не ми, власне, бо ми з тобою не відносимося до центрів прийняття рішення, а наше політичне керівництво повинно озвучити можливі сценарії, ну, в прямій формі чи завуальовані, і готувати, з огляду на ці ризики, суспільства до різноманітних варіантів, ну, розвитку подій на полі бою і розвитку подій, в тому числі в політичній підтримці і фінансовій підтримці від наших союзників. А доки наше політичне керівництво, по-моєму, цілі і завдання в питаннях війни воно не змінило. Чи оцінюють вони ці ризики? Ну, вірогідніше за все, бо вони знаходяться безпосередньо в точці доторку до наших партнерів. Але а ми все, що аналізуємо, це аналізуємо, власне кажучи, з фактів, да, які стають надбанням публічності. І тому, ну, мені здається, ризики політичних змін, тим паче, коли ми говоримо про такий конфедеративний союз, яким є Європейський Союз, в якійсь окремій країні, да, чи в двох країнах, чи в трьох країнах, да, які складають 10% від всіх складу членів Європейського Союзу, да, і точно не є пропорційними рівню підтримки, ну, країн, да, тому що в Німеччині поки що, власне кажучи, нічого не змінилося. Значить, їхня мотивація їхніх дій, пов'язаних з обмеженням постачання чи обмеженою фінансовою підтримкою країни, знаходиться в іншій площині, ніж просто політичні баталії чи необхідність боротьби з корупцією в Україні. Ми для себе, ну, таку лінійну і просту мотивацію знайшли. Знаєш, чому штати, ну, тим паче нам частина політикуму їх пропонує, кажуть, чому штати гроші не дають, а корупція? Серйозно, а де ви тоді безпекову компоненту ділите? Ну, ту безпекову компоненту, про яку як принципово для існування будь-якої країни пишуть, власне кажучи, ну, представники інтелектуальної еліти тих країн, до якої ми апелюємо. Це питання безпеки. І те, про що ми з тобою перших 10 хвилин говорили, розширення конфлікту на території країн Північно-Атлантичного альянсу, чи можливість їхнього залучення до війни. Ну, це ж є безпекова компонента, а не фінансова. Ну, а якщо повертатись до слів Путіна, він в частині фінансів, да, казав, що а яка проблема з фінансуванням, да, це заминка. Якщо в цілому Сполучені Штати імітують свою національну валюту, яка є резервною валютою, ну, для них що 40 мільярдів надрукувати, що 10 мільярдів надрукувати, да, і випустити, це, власне, не є проблема. Тому і коли ми говоримо про Європейську комісію, ну, вийдуть на ринок запозичення і запозичать. Ну, тобто, знову ж таки, це не катастрофічні суми, це не трильйони, ні євро, ні доларів. Для нашого бюджету треба там 42 мільярда доларів в еквіваленті для погашення дефіциту. Але із цим демонструється, що є проблеми. Тому ми знову виходимо на ті тези, які існували рік тому, що засобами впливу на хід і контроль ескалації, ну, які можуть здійснювати наші партнери і союзниками, є ті важелі, в яких ми від них залежимо. Гроші і техніка. І вони їх використовують зараз. Значить, ну, тоді треба виходити з простої логіки, логіки розуміння того, що наші цілі разом з їхніми не співпадають. Або вони вважають, що та ціль, яку можна було досягти засобами, не ескалуючи конфлікт, вона вже досягнута і з нею треба жити. Відкладаючи вирішення інших питань на більш кращу кон'юнктуру, часом, можливо колись. І тут можна теж накидати ще купу різноманітних аргументів від офіційних осіб, починаючи, ну, власне, з тих публічних висловлювань, які озвучував свого часу і Кісінджер, і всі інші суб'єкти. Ну, тому, мені здається, це, знаєш, діалог складний, але суб'єкти, які повинні його вести з народом України, вони знаходяться, ну, на політичних посадах в цій країні, для того, щоб їх думка звучала як авторитетна і обґрунтована. Бо так, ну, я озвучую суб'єктивне сприйняття, ти так само маєш своє суб'єктивне сприйняття, плюс ми обмежені правовим режимом воєнного стану і підтримування загального марафону оптимізму. Ну, мушу не погодитися, тому що я думаю, що ми завтра цю дискусію продовжимо, коли в нас буде ще
трошки, як то кажуть, ефірного часу. А наразі дякую за те, що долучився до цього ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми говорили у тому числі і про допомогу для нашої країни. Наразі до цієї години у мене все з новин, які я хотів би з вами поділитися, але я повернуся за кілька хвилин у цю студію. Ми з вами в тому числі поговоримо і про Ізраїль, тому що є уже оновлення. А зараз, на сам кінець цієї інформаційної години, хочемо попросити вас про допомогу, тому що 24-й канал збирає 295 тисяч і 180 гривень на 10 портативних станцій, які називаються «Бандера Пауер». Вони поїдуть на фронт нашим прикордонникам, прямо на нуль. Називаються вони «Бандера Пауер 225С». Це блок портативної багатоканальної швидкої зарядки і автономного освітлення. Він має величезну кількість різноманітних роз'ємів різних типів, а тому він може забезпечити живлення рації, батарей до дронів, різноманітних блоків, ноутів, тепловізорів і так далі. Але найбільше і найчастіше його використовують саме для роботи «Старлінка». Хоча так безпосередньо заряджають там і різноманітні гаджети, які потрібні для роботи. Але от Starlink – це дуже важливо, тому що на ньому працює коригування артилерії, на ньому між позиціями є зв'язок, на ньому у військових є доступ до мережі, а відповідно є зв'язок і можливість спілкуватися. Це суперважлива штука. Треба 295 тисяч гривень, з яких на цей момент уже зібрано 64% завдяки вам. І це дуже класно, ми вам за це дуже дякуємо. Долучитися до збору можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите на екрані, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua. І невеличка порада. Бандера Пауер, він, це штука доволі доступна, тому якщо готуєтеся якби до зими, можете придбати його військовим, ну, тобто скинути свій донат, аби ми купили 10 таких зарядних станцій. І якщо маєте можливість, то закуповуйте собі портативні станції на зиму. І можете уже, тому що росіяни, як попереджають у нашому військово-політичному керівництві, якраз таки готуються до того, щоб знищити нашу енергетичну інфраструктуру. А готовими бути треба до абсолютно всього. Зараз робимо невеличку перерву, не перемикайтеся, бо за кілька хвилин я повернуся у цю студію.